В жовтні минулого року ми вийшли до Верховної Ради з нашими вимогами. Але влада не почула вимоги народу. Вони почали боротися проти нас, почали залякувати, арештовувати, висилати з країни. Ми не зупинилися і виходили на марші «За майбутнє» з вимогою відставки Порошенка, який очолив корупцію в країні. Нас щоразу ставало більше. Вони нас злякалися і намагалися поставити на коліна. Ми цього не дозволимо. Народ об'єднується проти злочинної влади та олігархів. Вимагаємо відставки Порошенка. Виходь 18 березня о 12:00 на Майдан Незалежності. Нас не поставити на коліна.